Студентам, які напередодні влаштували жартівливий похорон гарячої води, повернули тепло у гуртожитки. У вівторок увечері група молодих людей, які навчаються в ОНУ імені Мечникова, влаштували креативну акцію і засняли її на відео, щоб привернути увагу до своєї проблеми. І що, словно би вчора, ми всі дружно плескались в прекрасній і теплій воді. Вона облітала нас своїми струями, как будто бы в раю. И вот сегодня, 10 марта 2020 года от Рождества Христова, ее не стало. Ситуацію прокоментував ректор вишу Ігор Ковалі для офіційного сайту університету. За його словами, вимкнення опалення і гарячої води було вимушеним. Розрахунок річного кошторису вишу не передбачав зростання тарифу більш ніж на третину на ці послуги, як і на вивезення сміття. Проте наразі вдалося повернути тепло до кімнат гуртожитку. Гроші знайшли шляхом перерозподілу статей видатків університету.